Вітаю вас в ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Зараз ми на прямому зв'язку з Дмитром Невеселим, з лондонським міським головою. Вітаю вас, пане Дмитро. Я вітаю. Слава Україні! Героям слава! Ну, розкажіть, як тримаєтеся, як пройшла ніч, як пройшов останній тиждень в громаді? Ніч пройшла спокійно. Останній тиждень так само у нас більш-менш спокійно. Зараз інтенсивність обстрілів спала. Останні обстріли були 2 тижні тому. Це були ракетні обстріли вже у нас. А до того були касетні боєприпаси, це були смерчі, урагани, артилерія, танки. То зараз останній обстріл, це вже був ракетний обстріл, це був населений пункт село Велика Костромка, там, де влучили вони в наш заклад освіти і частково його зруйнували. Зараз вже тільки ракетні обстріли, артилерія вже закінчилась, наші хлопці відкинули їх подалі від наших кордонів, тому вони зараз не достають вже до нашої території, але є ще загроза нашого населеного пункту села Мар'їнське, яке ще все-таки поруч, на тому стороні річки, грубо кажучи, знаходиться ще ворог. Тому ще обстріли можливі. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, як на вас впливають перебої та жорстка економія електроенергії на Дніпропетровщині? Ну, у нас жорстка економія електроенергії була ще з початку військової агресії. У нас було повністю відключення вуличного освітлення, і люди займалися світомаскуванням, і воно у нас продовжувалось по сьогоднішній день. Тому у нас є проблематика з перебоями електропостачання, вірні відключення наші, які по всій державі проходять. Є проблематика з наданням послуг для наших громадян, це і робота міської ради, і комунальних закладів. Тому проблематика є, але все витримаємо для того, щоб країна все-таки збалансувалася і витримала цю катастрофу енергетичну. Як часто відключають світло саме заплановане для економії? Ну, раз на день це відбувається. Періодично. Кожен день? Ні, не кожного дня. Було у нас 2 дні відключень, зараз вже останні 3 дні все спокійно, без відключень. Розкажіть, будь ласка, як живе взагалі прифронтове місто? Щодо людей, наприклад, як багато людей евакуюється? Чи всі, хто хотів, виїхали відразу, зараз все ж лишилися ті, хто свідомо обрали такий варіант? З початку військової агресії населення нашої громади виїхало приблизно 60%, 40% залишилось на території. На теперішній час 85% населення повернулося вже на територію громади. Як, власне, багато лишилося населення, що я маю на увазі саме маломобільного? Це пенсіонери, які не в змозі так пересуватися, чи групи, так, люди з певною групою інвалідності? Вони майже всі залишились на території, вони залишалися тут, тільки деякий відсоток цього населення був евакуйований, виїхав. А ці всі люди залишалися, ми допомагали їм в гуманітарному напрямку. Ми працювали в штатному режимі весь період, весь час військової агресії. У нас не було ніяких перебоїв, ніяких збоїв, тому надавали всі необхідні послуги для нашого населення. І намагалися людей підтримати, щоб вони отримували все те, що потрібно отримувати в теперішній час людям. Будь ласка, розкажіть детальніше про роботу комунальників, як працюють саме так критичні служби інфраструктури. У нас майже щодня були аварії по водопостачанню, по електропостачанню, по газопостачанню із інтенсивних обстрілів. Але комунальні служби, аварійні служби дуже швидко ліквідовували наслідки цих аварій. Були аварії, які довше ліквідувалися, це по газопостачанню, було відновлювали вони їх і по 4 тижні, тому що, по-перше, було серйозні пошкодження, а по-друге, були постійні обстріли і люди не могли нормально працювати в таких умовах. Все в комунальна служба працює в штатному режимі, наша сміття, водопостачання, водовідведення, вивез сміття, уборка вулиць, все проходить в штатному режимі з початку військової агресії і по теперішній час. Так само комунальники відновлюють, допомагають людям відновлювати їхні пошкоджені будинки, будівлі, комунальні заклади. Тому все працює, вони герої нашого часу, так само, як і наші Збройні Сили України.
Чи можемо ми говорити про кількість зруйнованих будинків від обстрілів? Скажу так, що приблизно 40% інфраструктури громади пошкоджено. Якщо брати по місту Зеленодольськ, це багатоповерхівки, 700 квартир багатоповерхівок зазнали навіть трошечки більше, вже більше біля 800 багатоквартирних будинків, і це квартири зазнали різного роду характеру ушкоджень, деякі зруйновані повністю, деякі частково. І приблизно 1000 домогосподарств частного сектору, це сільська місцевість, зруйновані та пошкоджені. З закладів освіти, з 7 закладів освіти 5 пошкоджено. З закладів культури так само є пошкодження будинків культури, центрів дозвілля, старостати. Ну і комунальна інфраструктура, техніка побита була, комунального підприємства. І дуже багато аварій по водопостачанню в населених пунктах, це село Мар'їнське, від обстрілів. Насправді, враховуючи таку величезну кількість зруйнованих так об'єктів, боюся питати, скільки загиблих та постраждалих. Поранених за цей період була 61 людина, загиблих, на жаль, 18 людей ми втратили з нашої громади. Скажіть, будь ласка, як вас підтримують, починаючи від обласної військової адміністрації і закінчуючи волонтерами українськими і в тому числі закордонними, ті, хто приїжджає та допомагають? Ну, скажу так, що зараз наша держава вся, я думаю, не тільки наша громада, працює одною єдиною командою, в одному кулакі, тому допомога є і від партнерів міжнародних, і від військової районної адміністрації, це міста Кривий Ріг, і міської адміністрації міста, самого міста Кривий Ріг. Тому є можливість допомагати людям і починати вже капітальне відновлення будинків. І так само з бюджету закупаємо матеріали для допомоги нашим людям, які залишились на самоті з тими проблемами, які накоїла ця Російська Федерація. А як допомагають волонтери, можливо, активісти? Працюють, у нас є два штаби. Перший – це міський штаб, це представники міської ради, які видають людям гуманітарну допомогу, працюють з населенням, допомагають заповнювати заявки на міжнародні фонди для отримання нашими людьми грошових компенсацій, допомоги. І так само є гуманітарний штаб окремий, там, де працюють волонтери, так само вони займаються видачею гуманітарної допомоги, допомоги людям, допомоги наших хлопців Збройних сил України. Тому все працює, і завдяки цим командам, які працюють на території, ми пройшли цей етап. І зараз вже майже всю критичну інфраструктуру відновлено, всі послуги нашому населенню даються в повному об'ємі. Як інформуєте населення щодо того, що потрібно фіксувати і подавати заявки про кожен будинок, який хоч трохи постраждав внаслідок війни? Адже це важливо не тільки для того, аби держава потім надалі це скомпенсувала, а для розуміння і статистики, скільки, власне, відсотків України зруйновано через Росію. З початку військової агресії ми були постійно поряд з нашими людьми щодня. Тому, коли відбувалися обстріли, ми розуміли, де ці відбуваються обстріли, і тільки ставало тихіше, працівники міської ради, старостати на селах виходили на місцевість, і вже ми, не дожидаючись, поки люди до нас прийдуть, ми вже самі складали акти, спілкувалися з людьми, виходили на об'єкти, які познали з пошкоджень, тому люди наші постійно інформовані, ми інформуємо щодня майже через всі наші телеграм-канали, через соціальні мережі, Фейсбук, Інстаграм, телеграм-канали, і люди наші максимально проінформовані, що, коли, куди. Але я ж кажу, що ми не чекаємо, поки люди прийдуть. Є такі випадки, що люди виїхали і зараз вони повертаються і приходять до нас стосовно своїх пошкоджень, але ми максимально по місцю зразу виходила міська рада на територію, де були обстріли, і самі складали акт, не дожидаючись приходу людей до міської ради. Які руйнування в основному? Ми ж розуміємо, що це не просто вікна, які вилетіли.
Ну, я скажу так, що дуже багато вікон, але є руйнування прямів влучання з градів багатоповерхівки, дуже багато артилерійських снарядів по населеним пунктам. Це Мар'їнське, Велика Костромка, Мала Костромка, які пошкодили будинки, деякі зруйнували повністю. Ну, люди залишились повністю без нічого. Тому руйнувань дуже багато. Але все-таки більшість це часткові руйнування, це вікна, двері, посічені стіни, посічений дах. Таких величезних руйнувань там, ну, десяток. Скільки мешканці громади мають часу, секунд або хвилин, коли повідомляється про обстріл, коли лунає тривога, аби сховатися в укриття? Скажу так, що якщо це стосується повітряної тривоги, яка у нас, ну, програма, яка встановлена, да, в гаджетах людей, ситуація є різна, тому що ми дуже знаходимося поряд з Херсонською областю та Кримом. І якщо запуск іде з Херсонщини, то у нас майже немає жодної хвилини на те, щоб сховатися. Тому що бували такі випадки, що спочатку прилітає, потім вмикається. Приходить повідомлення, що повітряна тривога. Але буває так, що є 15-20 хвилин для того, щоб наші люди, якщо це з Каспію, наприклад, то є час для того, щоб сховатися і перейти до безпечних місць. Зрозуміла. Щодо гуманітарної кризи, її немає. Зараз вже все більш-менш стабільно. Є проблематика в нас. Все-таки, і ми чекаємо і шукаємо допомогу з будівельними матеріалами для відновлення таких будинків наших мешканців, тому що йде зима, і нашим людям ми повинні допомогти для того, щоб пройти цю складну зиму, з якою зіштовхнеться наша держава в цьому році. А щодо роботи аптек, магазинів продовольчих? Я скажу так, що почали вже відкриватися і малий бізнес, який був закритий спочатку військової агресії. Аптеки працюють, товари підвозяться, супермаркети так само працюють, тому такої продовольчої кризи дуже немає. Але є проблематика з тими людьми, які зараз з Херсонщини перебувають на нашій території. Їх стає все більше, тому що люди починають відновлювати на Херсонщині свої будинки. І щоб далеко не їздити, вони зупиняються в нашому місті у своїх знайомих, знімають будинки, квартири і залишаються тут. Тому для допомоги цим людям, в яких немає ресурсу там для того, щоб піти скупитися в магазинах, то гуманітарна допомога дуже є важливою на нашій території. Тобто, фактично є військовий фронт, бо прифронтове місто, є фронт допомоги мешканцям місцевим, хто повернувся назад і хто лишився. Окремо є фронт допомоги вимушеним переселенцям, так? Так. І от ще хочу запитати щодо бізнесу. Насправді багато що робить малий та середній бізнес. У вас наразі бізнес більше звертається за якоюсь допомогою? Чи навпаки допомагає максимально? Великий бізнес допомагає максимально, вони сплачують повністю всі податки і налоги. Малий бізнес, він тільки зараз стає на ноги, тому в нас так 50 на 50, більше ми йому зараз повинні допомогти, ніж він нам, тому що дуже багато зруйнованих МАФів, магазинчиків. Тому ми надаємо тимчасові матеріали для ліквідації наслідків обстрілу, для того, щоб люди змогли хоч трошечки починати працювати. Для нас це дуже важливо, тому що це робочі місця для наших мешканців громад. Буквально ще два питання. Скажіть, як багато журналістів саме іноземних до вас приїжджає, і чи висвітлюють те, що відбувається в прифронтовому місті Зеленодольську? Да, за цей період було дуже багато іноземних журналістів на нашій території, дуже багато було інформації і матеріалів в медіапросторі. Тому так, вони є, вони були, приїжджали в такі гарячі часи, коли були і обстріли, і вони неодноразово з нами разом підпадали під ці обстріли, коли знімали свої репортажі. Тому дуже багато було залучено сюди іноземної преси. І висвітлювали всі ті жахи, які відчували на собі територію. І буквально наостанок, резюмуючи, про мотиваційний дух, про бойовий дух громади, що скажете?
Ми як стояли, так і будемо стояти. У нас така громада-фортеця між Дніпропетровщиною і Херсонщиною. Ми її достойно пройшли цей етап, тяжкі етапи. І зараз наша задача допомагати нашим хлопцям Збройних сил України для того, щоб прикривати їхній тил, допомагати їм. І так само зараз наша основна задача допомогти нашим мешканцям. Все відбудуємо, все буде добре, і Україна 100% переможе. Обов'язково. Дякую вам. Обов'язково стоїмо. Я нагадую, що ми щойно спілкувалися з Дмитром Невеселим, Зеленодольським міським головою, про те, як живе прифронтова громада Дніпропетровщини. З вами була Анна Грабунчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».